Постійні українські атаки на російську логістику змушують пропагандистів здогадуватися про подальші плани Сил безпеки та оборони України. Одні припускають, що буде висадка десанту у Криму. Черному лебедю они пытаются подготовить операцию в Крыму. Да? Сейчас они пытаются резать логистику. Скорее всего, нам надо будет ждать попыток атаковать Крымский мост. Да. И если что-то получится, надо будет ждать, безусловно, попытку высадки в Крыму, причем где-нибудь южный берег Крыма. Про те, що начебто зовсім скоро Україна має здійснити десантну операцію у тимчасово окупованому Криму, я останнім часом від росіян чую усе частіше. Але є інша версія, що почнеться сухопутний контрнаступ. Как минимум один из основных вариантов контрнаступа на 2026 год рассматривает именно удар на юге. Либо против группировки Восток, либо против группировки Днепр из района Запорожья по направлению к Васильевке, либо Токмаку. Я гадаю, що помиляються і перші, і другі, але те, що росіянам буде надзвичайно тяжко, як на тимчасово окупованій частині Запоріжжя, так і Херсонщини, і в українському Криму, це 100%. До речі, на російському телебаченні усе частіше здогадуються, що, напевно, спеціальна військова операція йде не зовсім за планом. Раньше нам было безопаснее или сейчас ударов по этой территории наносилось больше в 2022 году или сегодня? Сегодня. І я маю подякувати нашому секретному агентові Царьову Олегу, який не тільки плаче, а й добре виконує свою роботу із деморалізації росіян, лякаючи їх величезними українськими атаками. У нас есть период времени, когда мы будем получать больше, чем мы наносим удары по ним, но надо будет максимально быстро это перестроить, потому что у них стоит задача до 1000 ударов по нашим тылам в день. Олегу Царьову, який останнім часом не дуже хоче жити у окупованому Криму, хоча має там нерухомість, здається, що і у Москві буде не дуже безпечно. Но ударов по тылам будет становиться все больше. И я уверен, что осенью будет прилетать и по Москве достаточно сильно. Это надо все понимать. Як не дивно, дорогі друзі, але наш секретний агент має рацію, він не помиляється. Далі атак на росіян ставатиме більше і до кінця року значно більше.